З початку місяця на водоймах Дніпропетровщини потонули 5 дітей та один дорослий. За даними ДСНС та поліції, люди тонули під час купання у непристосованих для цього місцях через порушення правил безпеки. Правоохоронці нагадують про адміністративну і кримінальну відповідальність за невиконання батьками своїх обов'язків. Втім, такі покарання – ніщо у порівнянні з втратою близької людини. Карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на той же строк. Но думаю, что никакая уголовная и административная ответственность не вернет вам ребенка, если вы его потеряете. Вибирайте лише обладнані пляжі. У нас органами самоврядування подано 45 місць відпочинку по області, з яких 24 мають пляжі, 12 пляжів – це комунальні. З початку червня на водоймах України потонули 11 осіб, з них 6 – на території Дніпропетровщини. Рятувальники ДСНС вкотре нагадують, що купатись дітям без нагляду батьків, запливати за буї, заходити у воду в нетверезому стані – неприпустимо. А ще фахівці радять обережно плавати на човнах, адже течією чи вітром плавзасіб може віднести далеко від берега.